Сьогоднішня казочка називається валибук, частина друга. У першій частині ми дізналися про трьох друзів: валибука, ломизо. І розчави каменя, які пішли шукати входу до підземного царства. Вони натрапили на злого чаклуна довгу бороду, який з'їв їхню їжу двічі, але його зловив валибук. Ой-ой ой. заскигли вдовга борода. Не бий мене, я дам тобі золота усякого багатства, скільки сам хочеш. Не треба мені від тебе нічого. У мене є своє. Сиди тут, поки не повернуться мої товариші. За якийсь час, і справді повернулися розчави камінь і ломи залізо. Ну, як справи? запитали вони валибука. Усе гаразд. Ось вам каша, он печеня, а он довга борода. Весело відповів Валибук. Давайте спершу повечеряємо, а потім про дещо розпитаємо довгу бороду. Посідали вони на траві і заходилися вечеряти. А повечерявши, підвелися, і Валибук їм каже А тепер, друзі, запитаємо в довгої бороди, де вхід до підземного царства. І доти будемо його молотити всі троє, поки він нам покаже туди дорогу. Взяли вони ціпи, підійшли до довгої бороди і так молотили його, що він мало дух не спустив. Ох, не бийте мене вже стільки. Я вам розкажу, де той вхід, який ви шукаєте, і сам відведу вас до великої скелі. Заскигли в довга борода. Ну, гаразд, мовив валибук. Прив'яжіть до нього вірьовку, і якщо він нам збреше, то хай начувається. Друзі прив'язали довгу бороду на мотузок і пішли до скелі. Рощавий камінь відразу ж накинувся на неї і почав відламувати камінь за каменем. Аж поки під скелею відкрився вхід до підземного царства. Хто полізе вниз? Я полізу, озвався Ломи залізо. Але не встиг він спуститися і на двісті сажнів, як засмикав за мотузок, щоб його мерщій тягли нагору. Після цього поліз розчавий камінь. Але він теж добрався тільки до половини дороги. Ну, коли так, то хай буде що буде. Полізу я, сказав валебук. Тільки ви не відходьте від діри, стійте тут і не тягніть мотузок нагору доти, аж поки я тричі не смикну за нього. А тепер спускайте. Коли він подолав половину дороги, ніс йому вдарив сморід. Та такий огидний, що й не продихнеш. А далі його почало пекти ще й уп'яти, і що далі, то сильніше. Нарешті, після великих мук, він таки досяг дна. Озирнувся довкола скрізь порожньо, темно, і спека нестерпна. Довго роздивлявся він. Аж поки нарешті побачив далеко попереду кволе світло, пішов на нього. Ішов довго, а воно ніяк не блищало. Тут перед ним з'явився розкішний палац, весь із золота і самоцвітів, красою так і сяє. Увійшов Валибук до палацу. І раптом, бачить, у світлиці сидить найстарша королівська дочка. Злякалася принцеса, побачивши перед собою людину, але потім оговталась трохи і лагідно запитала, Як ти сюди потрапив і що ти тут шукаєш, любий друже? Тебе, прекрасна принцесо, відповів валибук. Не барися і ходи мерщій зі мною. Це неможливо, я не можу піти з тобою, але ти мусиш негайно звідси тікати, бо як тільки додому повернеться мій чоловік, шестиголовий дракон, тобі буде кінець. Я його не боюся, відповів Валибук. Раптом пролунав страшний гуркіт. Це дракон повернувся додому і кинув перед собою важезну палицю. Щоб не носитися з нею. Принцеса перелякалася ще дужче і почала благати Валебука Ох, любий друже, сховайся мерщій у темній коморі, бо зараз прийде мій чоловік і з'їсть тебе. З'їсть чи не з'їсть, ми це ще побачимо. відповів Валебук, але все таки вирішив послухатись її поради. Та перед тим, як зайти до комори, підняв палицю і кинув її назад на тридцять миль. Довелося драконові підняти палицю і, крекчучи, самому нести додому. Лютий прелютий увійшов він до світлиці, обнишпорив очима всі закутки і заревів Що це? Я чую людський дух!» Ну, що ти, сказала принцеса. Свідки б тут узятися йому. Ти сам добре знаєш, що людей тут ніколи не було і не буде. Ні, я чую людський дух. Кажи, хто тут, бо як не скажеш, я тебе з'єм. заревів дракон. Із кожної пащі в нього вихопилося полум'я. Ох, милий чоловіченьку. Почала благати його принцеса. Пожалій мого брата, який прийшов мене провідати. Гаразд, пробурмотів дракон. Я не скреджу твого брата, але нехай він вийде сюди і сяде зі мною до вечері. Тоді валибук вийшов із комори і вклонився драконові. Це ти? питає його дракон. Мою палицю назад кинув. Я, каже Валебук. Дракон поклав на стіл олов'яний хліб та дерев'яний ніж, і запропонував Валебукові підкріпитися перед тим, як вони підуть з силою мірятися. Твого хліба я їсти не буду, але силу свою охоче тобі покажу, сказав Валебук. Тим часом принцеса почастувала його їжею зі свого стола. Він смачно попоїв, і пішли вони з драконом на залитий оловом тік з силою мірятися. Ну, зятю, хапай мене за поперек і вганяй якомога глибше в олово. Валибук не примусив себе довго просити схопив дракона за поперек і по пояс увігнав в олово. Дракон з олова тут таки вискочив і увігнав туди валебука по самі груди. Валебук весь напружився, виліз з олова, увігнав туди дракона аж по шию. А тоді вихопив ціп. І розтрощив йому всі шість голів. Повернувся він у світлицю до принцеси і каже їй Прекрасна принцесо, роби зі мною, що хочеш, але твій чоловік помер від моєї руки. Ох, дорогий мій витязю, я навіть не знаю, як і дякувати тобі за те, що ти визволив мене. Кинулась вона до нього, обняла на радощах і поцілувала. Ну, гаразд, каже Валибук, збирайся в дорогу і чекай, поки я повернуся. А я тим часом піду твоїх сестер визволяти. Я хочу відвести вас усіх трьох до вашого батька. Сказав і пішов. Іде він, йде, бачить, іще один палац стоїть. Ще гарніший, ніж перший. Він знов увійшов до світлиці, а там середульша королівна сидить і мало не плаче. Як побачила вона людину, вся аж засяяла з радості, а потім уявила собі, що чекає цього парубка, і її знов облягла туга. Кого ти тут шукаєш, милий мій друже? Запитала вона Валибука. Тебе, прекрасна принцесо, відповів парубок. Ох, тікай звідси мерщій. Тут тобі нема чого робити. Бо як вернеться мій чоловік, дев'ятиголовий дракон, він з'їсть тебе на місці. І раптом справді пролунав страшний гуркіт. Це дракон кинув додому свою палицю, щоб не носитися з нею. Ця палиця була вдвічі важча проти першої, але Валибук вискочив на поріг, підняв її і жбурнув на шістдесят миль назад. Побачив дракон, що палиця повернулася до нього, люто заревів і поніс її на плечах додому. А принцеса тим часом сховала валибука до комори. Увійшов дракон до світлиці, обшукав усі закутки, полум'я із пащ так і сапотить. Що це? Я чую людський дух. заревів він. Ну що ж ти, милий чоловіченьку, звідки б тут узятися людському духові? Ти ж і сам добре знаєш, що тут ніколи не було і не буде жодної людини, відповіла принцеса. Але дракон несамовито заметушився по світлиці і знову заревів. Ні, я чую людський дох. Кажи, хто тут, бо як не скажеш, я вас обох з'єм. Упала тоді перелякана принцеса перед змієм навколішки і почала благати. Пожалій мене і мого брата. Це він прийшов мене провідати. Ну, гаразд, пожалію, відповів дракон. Але скажи йому, нехай він вийде до мене. Я хочу з ним по дружньому побалакати. Валибук вийшов. Вони привіталися, зміряли один одного поглядом. То це ти той сміливець, який мою палицю назад кинув. Запитав дракон. Так, це я. відповів валибук. Ну що ж, тоді давай повечеряємо, а потім підемо силою мірятися. На вечерю дракон приніс залізний хліб і олов'яний ніж. Бери і підкріпись, бо тобі нелегко буде зі мною поратися. Припрошував його дракон. Та я й так сильний. Батько з матір'ю не скривдили мене силою. Ті ж сам, як хочеш, відповів йому сміливий парубок. Дракон накинувся на хліб, аж іскри з зубів полетіли. А Валибукові принцеса принесла вечерю зі свого столу. Ну, а тепер ходім на двір. Спробуємо, хто із нас сильніший. Сказав дракон, добре повечерявши. Вийшли вони на тік, а він весь залізом залитий. Ну, починай ти перший, бо коли я тебе схоплю, то думаю, що тобі буде кінець. Сказав дракон. Що ж, усе може статися. Починай ти. Моє життя у твоїх руках. відповів Валибук. Ухопив дракон валибука запоперек, підняв і з розгону увігнав залізо аж по груди. Але Валибук напружився і спритно із заліза вискочив, ще й півтоку із собою вирвав. Дракон перелякався. Ну, годі змагатися, дамо один одному спокій. мовив він. Годі? Сердито вигукнув валебук. Ні, дорогий зятю, спершу я покажу тобі, де раки зимують. І схопивши дракона, так міцно вдарив ним обтік, що ввігнав у залізо по самій голови. Ну, вилазь. крикнув він. Але дракон не міг і поворухнутися. Тоді валебук схопив ціпа і Розтрощив усі дев'ять драконових голів, а потім повернувся до принцеси. Дорога королівно, сказав їй Валебук, я визволив тебе від лютого страховиська збирайся швидше в дорогу і чекай, поки я повернусь, а мені тим часом треба йти визволяти твою сестру. Я хочу відвести вас до вашого батька. Принцеса почала йому дякувати, а він, не гаючий хвилини, поспішив до третього палацу. Третій палац був найгарніший весь із золота, і Валибук не міг від нього очей відвести. Але найгарніша була світлиця. По ній сумно походжала принцеса. Побачивши Валибука, вона не знала, радіти їй чи сумувати. Ох, парубче. вигукнула вона, чого ти сюди прийшов? Тікай, мерщій, бо от-от повернеться мій чоловік, дванадцятиголовий дракон, і з'їсть тебе. Але Валебук їй відповів Не турбуйся, принцесо, я твого чоловіка не боюся. Тієї ж миті загула земля. Це драконова палиця упала під дверима палацу. Дракон кинув її за сто миль звідси, і вона долетіла швидко, мов стріла. Валибук вибіг на поріг, підняв палицю, двічі крутнув нею над головою і кинув назад на двісті миль. У повітрі зашуміло і загуркотіло, наче пронісся страшний ураган. Довелося драконові назад по свою палицю вертатися. Лаючись, завдав він її собі на плече і сердитий поспішив додому. Не тямлячись від люті, вдерся до світлиці. І хоч принцеса встигла заховати валебука, зразу ж відчув його. Що це? Я чую людський дух. заревів він, як тур, і накинувся на дружину. Кого ти тут ховаєш? Кажи, бо як не скажеш, я вмить тебе проковтну!» Принцеса трохи не вмерла зі страху. Що ж, доведеться сказати тобі всю правду. Це мій брат прийшов провідати мене. Прошу тебе, вгамуй свій гнів і не кривдь його. благала вона дракона. Гаразд, не скривджу. Твій брат і мені родич. Приведи його сюди. Я хочу з ним повечеряти. Тієї ж хвилини валибук вийшов із комори. Здоров, Привітався до нього дракон громовим голосом. Це ти мою палицю назад кинув. Мені довелося вертатися по неї і нести додому на плече. Так, я, відповів Валибук. Молодчина, — похвалив його дракон. Я вже чув про тебе від довгої бороди. Він сказав, що ти прийдеш до мене в гості. Подай на мені свою праву руку. Я хочу з тобою привітатися. Вони стиснули один одному руки, та так міцно, що Валибукові кров з-під нігтів чвиркнула, а в дракона аж пальці затріщали. Засичав він від болю і каже Ого, не знав, що ти такий дужий. Ходімо повечеряємо, а потім поміряємося з тобою силою. Бо все ж таки це був би великий сором, якби твоя одна голова та мої дванадцять перехитрила. Приніс дракон сталевий хліб і мідний ніж. Припрошує Валибука підкріпитись. Мені не треба підкріплятись, відповідає йому Валибук. Мене моя мати дев'ять років своїм молоком годувала. Натоптувала в мене силу. І я маю тої сили вдосталь, а ти, от, бачу, не зовсім ще загартований, і тобі не зашкодить підкріпитися. Дракон закипів од люті, немов казан на вогні. Принцеса добре бачила, що з ним діється. Вона принесла валибукові вечерю зі свого столу і подарувала перстень який сто крат додавав йому сили. Валибук подякував їй, повечеряв, а тоді пішов із драконом на просторий тік силою мірятися. А тік той весь був у сталь закутий. Стали вони один навпроти одного. Дракон своїми дванадцятьма хвостами довкола себе молотить. Б'є, звивається, реве, з пащ полум'я пашить. Крок ступне, земля гуде. Зареве, все довкола тремтить від страху. Пе. наприндився він раптом. І чого б я це взявся з таким слабаком мірятися з силою? Це ж для мене буде вічний сором і ганьба, щоб я об тебе тільки лапи забруднив. Ну, та начувайся!» Сказавши це, дракон схопив валибука, вдарив ним обтік та так, що той застряг у сталії по самий пояс. Але валибук спритно вибрався. Схопив дракона і вдарив ним обсталь з такою силою, що в нього відразу ж дві голови відлетіли. Валибук, не гаючись, ухопив ціп і позбивав решту голів, наче стиглі яблука. Трохи відпочивши, повернувся він у палац до принцеси. «Прекрасна королівно, радісно промовив парубок. Свій обов'язок я нарешті виконав, і тебе і твоїх сестер визволив від ваших драконів. Візьми з собою все, що тобі подобається, і підемо до твого батька. Красно тобі дякую, відповіла принцеса. Я ніколи не забуду про твою люб'язність не тільки дещо з речей, а цілий палац з усіма скарбами я візьму з собою. У мене є такий прутик, що коли я ударю ним по воротах, весь палац на золоте яблуко обернеться. Так воно і сталося. Вийшовши з палацу, принцеса замкнула ворота, вдарила по них прутиком, і палац обернувся на золоте яблуко. Принцеса миттю сховала його. Пішли вони до другої сестри. У тієї теж був чарівний прутик, яким вона свій палац на золоте яблуко обернула, третя зробила так само. Забрали вони всі свої палаци і повів їх валибук до того виходу, яким спустився сюди. Друзі Спершу підняли на гору старших принцес, а потім наймолодшу ту, яка подарувала Валибукові перстень. Настала черга підніматися Валибукові. Але він був досить обачний і подумав, що чого доброго розчави камінь і ломи залізо можуть підняти його до половини дороги. А тоді скинути назад у прірву. Отож він узяв і замість себе до мотузка прив'язав важенну каменюку, щоб перевірити своїх друзів. Ого. сказали ті на горі. Ну й важкий ж цей валибук. І, підтягши камінь до половини дороги, взяли і перерізали мотузок. Камінь зі страшним гуркотом полетів униз і розбився на дрібні шматочки. Ось яка доля чекала на мене. Подумав валибук, важко зітхнув і пішов блукати самотою підземним царством. Блукав він не день і не два, а цілих сім років. Коли бачить на великій скелі щороку якась птиця яйця відкладає, але жодного пташеняти вигодувати не може. Щоразу хтось поїдає її дітей. Звали цю птицю кмохта, а той, хто поїдав її діток, був величезний змій. Побачив це валебук і коли Змій одного разу знов намірився залізти до гнізда, убив його. А незабаром прилетіла Кмохта і дуже зраділа, знайшовши в гнізді своїх дітей живими і здоровими. Птиця вже думала, що вони знову загинули. Побачивши валибука, вона йому і каже Добрий чоловіче, це ти моїх діток від смерті врятував. Проси, що хочеш, я все тобі дам. Так, відповів їй Валебук. Це я того Змія вбив. Прошу тебе, виведи мене з цього підземного царства. Ну що ж, спробую. відповіла йому Кмохта. Тільки треба, щоб ти засолив м'яса зі ста волів і приготував сто бочок води. Коли ми полетимо з тобою на гору, з мого дзьоба почне вириватися полум'я. То ти візьмеш і вкинеш мені в дзьоб цілий пуд м'яса, і відро води хлюпнеш? Валибук зробив усе, як вона загадала. Убив сто волів, засолив їхнє м'ясо, налив сто бочок води, навантажив усе це на птицю, сів верхи на неї сам, і вони полетіли. Летіли довго-довго, а коли у птиці з дзьоба виривалося полум'я, він щоразу кидав туди пуд м'яса і виливав відро води. Та незабаром м'ясо скінчилося. Летіти було ще далеко, а птиця хотіла їсти. Вирвав тоді валибук шмат м'яса зі своєї литки. І кинув птиці в дзьоб. Після цього вони вмить на білий світ дісталися. Ох. каже кмохта птиця, коли Валибук зліз із неї. Ти навіть не уявляєш собі, яке смачне було те м'ясо, котре ти дав мені наприкінці. Охоче вірю, засміявся Валибук. Це був шматок із моєї литки, бо валяче м'ясо вже скінчилося. Нічого страшного, заспокоїла його птиця. Твою рану я швидко загою. Добре, що ми щасливо на білий світ дісталися. І приклала Валибукові до ноги якийсь листок. Рана відразу ж загоїлася, і тіло наросло знову. Валибук подякував Кмохті і пішов до королівської столиці. А там усе червоним сукном обтягнуте. Що у вас нового? питає він якогось перехожого. Новин у нас багато, і всі веселі, відповідає йому той. Три королівські дочки знайшлися, і наймолодша сьогодні виходить заміж за одного зі своїх визволителів. Валибук заквапився до королівського палацу. А там уже весільний бенкет іде. Принцеса звеліла, щоб кожного, навіть найнужденнішого жебрака, впустили до зали і подали йому зі столу все, що він забажає. Увійшов валибук до передпокою і попросив келих вина. Принцеса звеліла налити в свій келих червоного вина. І подати подорожньому. Валибук надпив із келиха до половини, вкинув туди перстень, який йому у підземному палаці подарувала принцеса, і повернув келих господині. Побачила принцеса в келиху перстень. Підхопилася за столу і радісно вигукнула Це він, Валебук, наш справжній визволитель. А в каменя кам'яне серце. Він перерізав мотузок, і Валибук упав униз. Я подарувала Валибукові цей перстень і пообіцяла йому вірність до могили. Вона кинулась до свого судженого. Розчави каменя вигнали з замку геть. А ломи утік сам, хоч він і був заручений з найстаршою принцесою. Вона ніяк не могла до нього звикнути, бо якщо він уранці і був чистий аж виблискував, то надвечір ставав, як іржаве залізо. Жити такому у срібному замку, ясна річ, не пасувало. Валибук і принцеса ще того самого дня повінчалися і щасливо зажили у своєму золотому замку. Мабуть, вони живуть там ще і досі, якщо не померли. Кінець, казочки.